На черговому засіданні виконавчого комітету Сумської міської ради ухвалені нові рішення, важливі для вирішення поточних ситуацій в Сумській громаді. За словами міського голови, в першу чергу підтримали голосуванням виділення додаткових коштів на зміцнення оборони. Крім того, 5 мільйонів гривень з міського бюджету на поточні відновлювальні роботи сумчанам, будинки яких після руйнувань, спричинених обстрілами і бомбуваннями в лютому-березні, потребують поточного ремонту. Що стосується обороноздатності, це більше 11 мільйонів. Ми знову на цьому виконавчому комітеті до тієї суми, яка була раніше, це майже 100 мільйонів, ми виділяємо додатково на обороноздатність, облаштування фортифікаційних споруд, облаштування також блокпостів, забезпечення наших військових, підтримка військових, інженерні роботи. На це також ми виділили більше 11 мільйонів. Тому що ми розуміємо, що сьогодні, як ніколи, обороноздатність повинна бути на високому рівні. Також ми виділили сьогодні субвенції нашим Збройним силам, нашим підрозділам. Я не буду наголошувати саме яким, але на підтримку наших Збройних сил, на вирішення нагальних проблем, інфраструктури нашого міста, на відновлення. І можу сказати, що сьогодні вже ми довго до цього рішення йшли, тому що відповідними комісіями, відповідними рішеннями, переговорами з мешканцями щодо відновлення сьогодні приватного сектору, пошкоджених наших будівель, будинків, людей, які постраждали під час бомбардування і під час артобстрілів. І це території Роменського мікрорайону, це території також Веретенівки, це територія Гамалія. Зараз проходять роботи по відновленню багатоповерхівок, і на це виділяються кошти також, в тому числі і з державного бюджету, по державні програми. Але приватний сектор у нас залишився поки що без зарахування в державну програму. Ми чекаємо на це. Ми сьогодні проводимо перемовини з мешканцями, щоб на капітальні видатки кошти були враховані в державній програмі. Але йде час, і ми не можемо чекати, поки ця проблема буде вирішена на державному рівні, тому прийняли сьогодні рішення виділити 5 мільйонів на відновлені роботи, на поточний ремонт, вставити вікна, вставити двері, відремонтувати покрівлі, щоб люди могли вже проживати в своїх будинках, які не потребують капітального ремонту. Одноголосно підтримали це рішення, і ми попередньо з мешканцями попрацювали, відповідні комісії пройшли, і відповідні профільні організації, це наш департамент інфраструктури, вони прийшли, провели відповідне обстеження і надали пропозиції. Зрозуміло, що ця цифра може бути більшою, але точно, що ми будемо також вносити ці об'єкти і до державної програми. Мешканці від нас цього чекають. Можу вже людям повідомити, можна сьогодні вже казати, що від завтра цими коштами можна вже користуватися і ремонтні роботи будуть проводитися. Рішенням виконавчого комітету кошти спрямовані й на роботи з відновлення міської інфраструктури. Заміна підземних комунікацій, ремонти доріг для їх підтримання у проїзному стані. Пошкоджена інфраструктура відновлюється щодня. Ми над цим працюємо. Це великий обсяг робіт, але сьогодні можу сказати, що ми додатково виділили кошти на ті каналізаційні мережі, на ті колектори, які в аварійному стані, які зараз в першу чергу треба відремонтувати. І на це також всі члени виконавчого комітету погодилися. І в тому числі ми невеличку суму, порівняння з тим, що ми планували в мирні часи, ми виділили кошти на завершення, бо нам, може, ще до завершення і трошки далеко, але на продовження робіт, на ремонт доріг в нашому місті. Зрозуміло, що це ми капітальних ремонтів не робимо, це невелика сума, але я думаю, що ми будемо завершувати роботи таким чином, щоб дороги у нас були без ям, щоб вони були не аварійні. І також члени виконавчого комітету підтримали це одноголосно. Ми 7 мільйонів виділили також на ремонтні роботи по дорогам. Окрема тема – робота міського пасажирського транспорту, акцентує градоначальник. Для комунального транспорту подовжують час руху за маршрутами, а щодо приватних перевізників ключове – досягнути виконання з їх боку умов договорів. Ми сьогодні розглядали питання дисципліни деяких перевізників. Це приватні перевізники, які не виконують умови договору, які мають велику кількість зауважень. Була пропозиція не подовжити договори з тими, хто несумлінно виконує договірні умови, які пропонуються міською радою і громадою нашою, і були інші пропозиції по іншим перевізникам, щоб дати можливість працювати тим. І сьогодні є така можливість, ми тимчасові договори заключаємо до проведення тендеру. Я думаю, ми скоро побачимо нових перевізників на деяких маршрутах. Ми побачимо, що ті маршрути, які ще вчора працювали до 18, будуть все ж таки працювати до 21.
Щоб в умовах війни мати фінансовий ресурс для виконання хоча б мінімальних міських програм та фінансування потреб оборони і життєдіяльності, необхідно підтримувати кожного, хто працює. А це й великі підприємства, і малий бізнес. В цьому міський голова бачить сьогодні головне завдання для міської влади. Ми розглядаємо питання підтримки нашого бізнесу, підтримки підприємців, розвитку діяльності саме різних сфер приватного бізнесу, великих підприємств, малих підприємств. Тому що сьогодні це потрібно, це наповнення нашого бюджету, це робочі місця. Тому якщо на минулому виконавчому комітету це були пільги, а на цьому виконавчому комітету ми, наприклад, підтримали розміщення і подовження терміну діяльності малих підприємців, які по нашому місту займаються торгівлею роздрібною, сезонною, в тому числі і продаж кави, літні майданчики, ресторан, які встановлюються в ресторанах, в кафе. Ми сьогодні їм всім дали таку можливість працювати, подовжити терміни своєї роботи, працювати без погодження великої кількості документів. Сьогодні одним документом ми це прийняли рішення і надаємо таку можливість. Історичне рішення Європейського Союзу. Україна отримала статус кандидата на членство в ЄС. За це рішення проголосували всі без винятку лідери 20 країн Європейського Союзу на саміті в Брюсселі. Самі ж українці не приховують своїх емоцій. Шосткінці радіють і вірять у європейське майбутнє батьківщини. Це історична подія, і я вважаю, що це нам якийсь шанс дають, щоб рухатися далі в цьому напрямку. Взагалі це для України дуже добре. Це розвиток України буде в Європейському Союзі. І ми ж нарешті таки будемо жити краще. Ми на це дуже сподіваємося. Ми дуже радіємо і дуже хочемо, щоб наші діти теж почували себе європейцями, а не якимись там на отшибі. Ми за єдинство, ми дуже єдині в цьому питанні. Ми за єдність. Чого чекаєте від цього статусу? Це якесь буде становлення України, і це дуже-дуже такий великий, ну, для нас дуже шаг великий. Це я так думаю. А шаг куди? В кращу сторону? Так, да, да. Ну, по-іншому бути не може, тому що ми всі еволюціонуємо, хочемо ми цього чи ми не хочемо, розуміємо ми це чи не розуміємо. А єдність, ми навіть відчуваємо не на зовнішньому, а внутрішню цю єдність відчуваємо. Треба, щоб наша життя покращилась. І ми до цього прийшли. Ви слідкували за розвитком подій? А як же? Дуже шлях тяжкий. Ще вприді буде багато роботи. Як ви вважаєте, що це означає для українців, для країни, для нашої? Ну, що там краще буде, мабуть. А чому це добре для українців? Що можливо зміниться? Ну, фінанси будуть, допомога якась, все-таки підтримка. Хочеться краще для нашої України. Хочеться лучшего. Я человек советской формации. Я положительно очень нахожу, и в Советском Союзе было очень много. Положительное сейчас и здесь, и сейчас есть. Ну, надо поблагодарить о том, сейчас я на данный момент благодарю, что дают пенсии, вот, чтобы мы обеспечены продуктами и всем, что стараются все. Ну и, конечно, солдатам нашим. Со временем, может, молодым людям може краще бути в ЄС. Сумчани в переважній своїй більшості також схвально ставляться до кандидатства України в Європейському Союзі. Дуже позитивно ставлюсь. Ми так довго до цього йшли, і така радісна новина, ми взагалі під дуже класними позитивними емоціями від цього. Чому? Ну, мені здається, що це велика перспектива для нашої держави, що в майбутньому в нас буде дуже гарна підтримка з Європейським Союзом. І як мені здається, що це набагато краще, ніж Росія. Все-таки європейські країни одні з самих економічно сильних стран. І, відповідно, дружба і совместні економічні відносини з такими странами нам буде тільки в плюс. Наверно, ближайша перспектива, там, саме близька для людей. Можливо, машини будуть більш доступні у нас. Не буде таких цінників і подорожі, ніж в Європі, так сказати, стоять бушні машини. Будет у нас это средство передвижения, а не там какая-то роскошь, как сейчас есть. Думаю, Россия все добре, але для того, чтобы в нее попасть, надо сначала, чтобы была экономика добра. Щось мені так кажеться, що на рівних условиях треба виходити на ринок. Покуда у нас не буде рівної економіки, ну, смисла, конечно, немає в Євросоюзі. Для України це ж
відкриваються шляхи, які необхідні для того, щоб бути незалежним і від усяких РФ. Я просто не розумію, зачем? Яка Україні від цього вигода і польза? Яка? Ви мені можете відповісти? Я хочу, щоб Україна жила хорошо, в довольстві, в достатку, в мирі. От цього я хочу. А ЄС – це… З такими сусідами тільки в кандидати Євросоюзу, тому що в Європі я був, заробітні плати плюс, рівень проживання плюс, відношення медицина плюс, одні плюси. А з даної ситуації в нашій державі тільки в Європу. Так що моя думка така. Це, по суті, мало що міняє, тому що Туреччина, наприклад, вона, якщо я не помиляюсь, чи 15, чи близько 20 років кандидат. І Хорватія 10 років була кандидатом. Ну, це відкриває якийсь позитивний доступ, там, може, до інвестицій та до цієї системи Євросоюзу. Але ж треба мінятися нашим людям, по-перше, а вже другий Євросоюз. Тож, якщо люди не будуть переходити на європейський рівень життя, мислити по-європейськи, там, слідкувати за нашим містом, там, нашою природою, то, що ми в Євросоюз зайдемо, це мало що поміняє. Думаю, що ми будемо краще жити, ніж до цього. Перспективи. Будемо їздити в різні країни, будемо відпочивати, закінчиться війна. І наша, а саме головне, зараз перемога. Обсяги виробничої діяльності і проєкт розвитку, що планували в колективі Лебединського лісгоспу на цей рік, цьогоріч суттєво змінила в негативний бік масштабна російська агресія. На територіях, де понад місяць знаходились бойові підрозділи армії агресора і де тривали обстріли та бойові дії, лісівникам довелось рахувати масштабні збитки та терміново відновлювати матеріально-технічні засоби, необхідні для повсякденної роботи. Попри всі проблеми, лісоводи Лебединського підприємства сьогодні намагаються максимально виконати свої зобов'язання перед державою і місцевими громадами. Чисельність працівників нашого лісгоспу складає 169 чоловік. Незважаючи на військовий стан і погіршення економічної ситуації в регіоні, а також в Україні, Лебединський лісгосп виконав всі свої основні показники, а також зобов'язання перед державою. В першу чергу це лісокультурна кампанія. Ми в цьому році заліснили 126 гектарів при плані 115. Це виконання на 126%. Далі дохід від реалізації склав майже 38,1 мільйона, що становить 102,6% до минулого року. У Бішкінь перші російські підрозділи війшли 26 лютого, а другим етапом у березні і стояли в селі понад місяць. Працівникам місцевого лісництва вдалося сховати від ворога частину лісової автотехніки, а згодом відновлювати масштабні руйнування. Пропало майже 50% всіх матеріальних цінностей. Це факт, починаючи від медикаментів і закінчуючи автомобілями. Понищили оргтехніку, камери відеоспостереження, які знаходились на території. Тобто, фактично, зробили нас, як так можна сказати, сліпими, щоб ми не бачили те, що відбувається тут. Коли другий був заход, тоді вже почалось нищівне руйнування і викрадення, вандалізм. Були викрадені бензопили, були викрадені кущорізи, були викрадені пожежний бокс зберігання інвентаря, фактично був повністю знищений, який був, знову ж таки, відремонтований тільки в минулому році. Винесли лопати, аптечки, ранцеві вогнегасники. Ми маємо розбиту будівлю, поруйновані всередині сейфи, поруйновані двері. Все це було вибите, винесене, і вони тут, як сказати, зробили своє кубло. Загалом збитків наскільки от ви порахували? 350 тисяч. Паркан і двір лісництва, робочий офіс, меблі у кабінетах, а також оснащення протипожежної станції і систему відеоспостереження бишкінські лісівники відновили в першу чергу. В першу чергу, звичайно, ми відновили інвентар, який безпосередньо потрібен нам для нашої подальшої роботи. Це, знову ж таки, бензопили, кущорізи,
протипожежні лопати, вогнегасники, те, що без чого ми зараз не можемо функціонувати, тим паче в пожежонебезпечний період. Була закуплена підприємством нова камера, функціонує в штатному режимі. У Бішкінському базовому розсаднику декоративних лісових культур площею понад 3 гектари кипить робота з ранньої весни. Щороку тут додається нових видів і підвидів рослин. Запроваджують нові можливості, щоб поширювати інформацію про свою роботу та залучати більше покупців лісової і декоративної продукції. Декоративним матеріалом, вирощуванням лісгосп займається із 2014 року. За цей час нам вдалося зібрати тут більше 50 декоративних рослин, як хвойних, так і листяних. І початку цього року, незважаючи на складні часи і на корективи, які внесла війна, ми реалізували посадкового матеріалу декоративного на суму майже 70 тисяч гривень. Для покупців і людей, які відвідують наш розсадник, ми зробили такі посилання у вигляді QR-кодів. За швидким посиланням перейти ось ми у Фейсбук, державне підприємство «Лебединське лісове господарство», а також зразу потрапляємо на офіційний сайт лісгоспу, де вказані асортимент та ціни на посадковий матеріал. Великий ліс починається з малої насінини, розповідають жінки-лісокультурниці. Саме їх руками висіяні у цьому розсаднику мільйони штук насінин основних лісоутворюючих культур. Вже зійшли рівненькими рядочками цьогорічні посадки сосни звичайної. Уваги і догляду потребують і однорічні дубки. Наша праця для майбутнього, з гордістю говорять ці жінки. В лісгоспі взагалі я працюю вже 25 років. На розсаднику 12 років. На розсаднику мені дуже подобається вирощувати ці культури, дивитися, як їх садиш, як вони ростуть, як вони піднімаються. Це так, ви знаєте, воно аж от душі. Постійно малесеньку таку сімененку виростає, дивіться саженець який, потім він підростає, потім його висаджують у лісі. А потім їдеш і дивишся, оцю ми посадку садили, от тут нас, наші деревця ростуть. Кажуть, що треба, щоб оставив після себе слід. То я вже оставила дуже багато. Щоб розширити асортимент декоративних рослин і задовольнити запити клієнтів, у 2021 році на території базового розсадника облаштували теплицю відкритого типу для рослин із закритою кореневою системою та системою зрошення, яка контролює вологість ґрунту у горщиках з цими рослинами. На сьогоднішній день на цій площадці налічується близько 30 декоративних рослин різних видів та форм. Перевага цих рослин в тому, що їх можна висаджувати в будь-який сезон. На початку 2022 року керівник Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства Віктор Чигринець повідомив про рішення побудувати саме на території Лебединського лісгоспу сучасний завод-комплекс із вирощування сіянців лісових культур з закритою кореневою системою. Але через воєнні дії, за погодженням з Державним агентством лісових ресурсів, будівництво відтермінували на 1 рік. Цей комплекс розрахований на вирощування близько 2 мільйонів сіянців, і ми будемо пробувати їх вирощувати, а також висаджувати у лісові насадження нашого лісгоспу, а також інших лісгоспів. Перші касети з однорічними саджанцями дуба з закритою кореневою системою за новою технологією знаходяться поряд. Для проєкту було започатковано, куплено піддони, на яких ми будемо вирощувати сіянці наших лісових культур, а також касети. І це у нас як приклад, і ми їх висадимо восени і побачимо, який з цього буде результат. Але на сьогодні ми вже бачимо, що він дійсно переганяє ті насадження, які посаджені у нас на польових умовах. Якщо показати на прикладі, то ми бачимо цей саджанець дуба звичайного. Ми бачимо, що коренева система повністю зайшла в землю і в касету, і вона зараз повністю служить для того, щоб дуб набирався енергії росту не тільки в цій касеті, а коли ми його висадимо, то він повністю з енергією росту буде рости і переганяти своїх попередників. Реалізація продукції, створення нових лісів та система догляду за лісовими культурами безпосередньо в лісових угіддях у чітко визначені терміни – це обов'язкова робота лісівників. На цій ділянці трирічних молодих насаджень сосни звичайної виконує механічний догляд у міжряддях нова потужна техніка. Основна біда таких насаджень – це боротьба з куничником, який висушує землю, поживні речовини. Вибирає сосни, якщо його не дискувати, то сосна зазвичай на 3-4 роки енергія росту падає. Угу.
Тому було прийнято рішення придбати такий агрегат. З кожної сторони по дві секції. Одна працює в свал, а в другу в розвал. Тепер посередині бачимо циліндр, який тракторист може прямо з трактора регулювати ширину полоси, яка не обробляється дисками. Кожний диск на окремій пружині. Тобто при попаданні на пеньок чи якусь другу перешкоду всі останні агрегати працюють, а тільки одна секція копірує ґрунт. Вона нам, я думаю, принесе немало економічного ефекту, тому що якщо ж КЛБ і ці диски, то економія рівно в два рази. Якщо таку площадь працювати сікором, то сікор за місяць робить 5-6 гектар, то ця машина в день робить 4 гектари. Із 165 гектарів лісових культур, створених цього року, лебединські лісівники створили новий ліс на площі 10,4 гектари так званих новоприйнятих земель, непридатних для використання у сільгоспвиробництві, що передають лісівникам територіальні громади. А в цьому лісовому кварталі по всій площі ділянки рядки молоденьких саджанців, що теж висадили цієї весни, дбайливо вкрили тирсою. Ми знаходимося на культурах 2022 року. Схема посадки 3/07, 9 сосни звичайної, 1 дуб звичайний. Ми засипали ряди з лісовими насадженнями терсою, тобто мульчування. Що це дає? В першу чергу це боротьба з небажаною рослинністю, це раз. Друге, воно не дає висихати ґрунту. А також при тому, коли на протязі декількох років воно буде перегнивати, воно дає якби свою там біологічну, біологічну поживність. Якщо це перевести в догляди, якими ми там займаємося на протязі 5 років, коли рослини дійдуть до того, що ми переводимо їх у лісопокриту площу, ми порахували, що десь 1,5-2 рази для нас це буде економніше, якщо б тут працювали з ручним доглядом або інші механізми. Ці лісові культури сосни звичайної створені у 2019-му. В цій частині лісу ґрунти бідніші. З обробкою міжрядь легко впорається дискова навісна борона. Ця борона була зроблена власними силами. Така борона знаходиться в нас у кожному лісничестві. Вона працює чисто між рядочками, не сідлає, так як ми бачили в попередньому участочку, а між рядами проводить догляд за лісовими культурами. Важчий і потужніший агрегат застосовують на тих ділянках молодих насаджень, де у міжряддях трапляється багато деревної порослі. Бачимо, що тут йде природне поновлення акації білої і примінення дисків тут малоефективне. Тому у нас є такий агрегат, як мульчер Вентура. І на таких ділянках ми проводимо догляд за лісними культурами з приміненням цього механізму. Ця техніка може і в 7, і 8, і до 10 років він спроможний перебивати порослі до 5-6 сантиметрів. Торік на одному з виробничих майданчиків Лебединського лісгоспу збудували сушильну камеру. Сьогодні, говорять, це дуже важливий ресурс, що забезпечить потреби регіону в якісній сухій деревині для робіт з відновлення. Ми випустили пиломатеріалу 2-3 тисячі кубів, а також із них 30% було висушено нашою новозбудованою сушильною камерою. Створення лісів і догляд за лісами – одна із найбільш мирних професій на планеті. Але сьогодні всі лісівники Сумщини єдині в прагненні підтримувати Збройні сили і підрозділи тероборони, які відвоюють наше мирне життя і мирну працю. З початку війни лебединські лісівники допомагають лісо- і пиломатеріалами, надають дрова, техніку і пальне та перерахували для потреб військових понад 140 тисяч гривень одноденного заробітку. Ми дійсно розуміємо, що допомога нашого всього Лебединського лісгоспу, а також управління, вона йде на користь і допомагає Збройним силам України йти впевнено до перемоги. Зовсім скоро у Шостці з'явиться патріотичний мурал. Малюнок створюють на одній зі стін фахового коледжу імені Кожедуба. Роботи стартували у вівторок, завершити планують за тиждень. Виникла така ідея розфарбувати щось таке, стіни, да, паркан, щоб прикрасити наше місто, залучити до цього молодь, щоб підняти їхній патріотичний дух, згуртувати їх. І тому вирішили малювати мурал.
Над муралом працюють місцеві активісти під керівництвом художниці Олесі Волкової. Малюють патріотичний сюжет, який об'єднав у собі пропозиції пересічних містян. Сама ідея проєкту була в тому, щоб нам наші містяни з шостки скидали різні ідеї. Хто вміє малювати, вони малювали свої ескізи, власне, там скидували певні фотографії, картинки з інтернету. А вже Олеся об'єднала це все в єдиний ескіз. Тобто була вже якась формована ідея, яку люди хочуть, там це чи персони, чи природа. Тобто Олеся вже сформувала в єдиний цікавий такий проєкт, який ми будемо малювати. Малюнок складається з декількох частин. Всі вони переплітаються між собою і символізують розквіт України. Така жінка, Україна з лелечими крилами, яка молиться за всю Україну, за своїх синів, за всіх мешканців. Ну і така квітка буде, яка розквітає. І тут, можливо, не дуже видно, але це буде символ трішки перекликатись з тризубом. В національних кольорах, так, мапа України, вона буде вінком на голові жінки, тому всі образи переплітаються, так, заміксовані. Найвідповідальніша місія дісталася студенту коледжу Дмитру. Хлопець малює ескіз композиції, який у подальшому і будуть розмальовувати. Дмитро впевнений, що ця робота залишить незабутній слід в рідному навчальному закладі. Це буде прекрасне місце для фотографій, особливо коли в коледжі у нас будуть випускатись студенти. Якраз це буде найкраща зона для фотографій на майбутнє. Може, повернуся зі своєю жінкою, дітьми і буду дивитися і згадувати цей час. Долучитися до створення патріотичного муралу вирішив Ігор Орловський. Хлопець також студент. Вивчає комп'ютерні технології, тож пензлі у руках триматиме вперше. Будь-який патріотичний мурал, він має певне значення, особливо в такий час. І гадаю, що після нашої перемоги дивитися на нього буде дуже приємно. Окрім студентів, на подвір'ї коледжу зібралися й активні містяни. Пані Оксана прийшла разом із донечкою. Жінка переконана, що це патріотичний вчинок для неї і приклад для дитини. Вирішили також прийти на допомогу, ну, і, можна так сказати, і для дитини такий приклад, і взагалі ну, така гарна ініціатива. Ми не любимо сидіти на місці, тому будь-який креатив, ми тільки за і туди біжимо. Долучитися до створення патріотичного муралу можуть всі охочі. Ініціатори проєкту запевняють, роботи вистачить усім.